Овен, перед вами виникає можливість випробувати себе. Може бути, вона прийде до вас у формі виклику або змагання. Безумовно, складно відмовитись від шансу продемонструвати оточуючим свої здібності. І все ж, не виключено, що вам доведеться утриматись від цього. Тілець. Якщо сьогодні хтось запропонує вам свою допомогу, це відбудеться зовсім не тому, що ця людина захоче надати вам неоцінену послугу. Швидше за все, він буде розраховувати на певну подяку з вашого боку. Близнюки. Недавній провал надав набагато більший вплив на ваш внутрішній стан, ніж ви думаєте. І щоб виправити ситуацію, що склалася, вам слід припинити шкодувати про що б то не було. І зосередитись на тій роботі, яку потрібно виконати. Рак. Терпіння дається вам нелегко, але якщо ви проявите трохи сили волі і прикладете додаткові зусилля, то результат здивує вас. Не нервуйте і не тисніть на оточуючих людей, змушуючи їх дати вам те, що ви хочете, коли вони до цього не готові. Лев. Прекрасні слова матимуть особливе значення для вас сьогодні, тому в цей день зірки радять вам спілкуватися по можливості з персонами творчого складу – акторами, політичними лідерами, письменниками, вчителями та іншими харизматичними особистостями. Діва. Зараз не найсприятливіший час для комерції, особливо якщо ви маєте намір продати щонебудь зі своїх запасів. Ваші особисті речі не підуть так швидко, як ви розраховуєте. Так що можете подумати про те, щоб залишити їх у себе ще на деякий час, або ж віддати їх на благодійні цілі. Терези. Пускати в хід лестощі, щоб домогтися бажаних результатів, цілком законна тактика, і в цьому немає ніяких сумнівів. Однак, якщо ви використовуєте її занадто часто, вона починає втрачати свою ефективність. Так що не перестарайтеся, цього дня зірки радять вам вдаватися до лестощів, як до самого останнього засобу. Скорпіон. Події, що відбулися недавно в вашому житті, заполонять всі ваші думки сьогодні, і це може перешкодити вам зосередитись на своїй роботі. Так що вам доведеться докласти додаткові зусилля, щоб залишитися зібраними. Стрілець. Навіть божевільні і дивакуваті ваші ідеї сьогодні можуть виявитися цілком ефективними, тому не стримуйте свою фантазію. Цілком природно, що ви піддаєте суворій критиці всі свої ідеї, звернені до колективу, оскільки таким чином дбаєте про власну репутацію. Козиріг. Бюрократія – це топке болото, так що якщо ви в даний момент маєте справу з якоюсь паперовою тяганиною, будьте обережні. Ви можете надовго загрузнути в цій системі. Старання і завзятість – ось найкращі помічники, тому не лінуйтеся і робіть все, що від вас залежить. Водолій. Перенесіть поки що свої амбіції на другий план. Зараз вони тільки сприяють вашій ізоляції від інших людей. Серед ваших знайомих є кілька персон, яких вам потрібно пізнати краще. Риби. Одна дуже цікава персона знову з'явиться у вашому житті. У цієї людини є вельми привабливе запрошення для вас. Вам буде запропоновано досліджувати нові культурні традиції. І зірки не радять упускати такий шанс. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!